Вітаю вас на телеканалі Z. В ефірі «На часі підсумки». Я Дар'я Сімутіна. Сьогодні у випуску про таке. Не допустити скорочень. У Запорізькій області медики швидкої просять зберегти їхню роботу. 34-та річниця аварії на Чорнобильській АЕС. Спогадами про 1986 рік поділився із телеканалом Z один із ліквідаторів. Як в Україні буде організоване ЗНО-2020? Про особливості та терміни тестування – далі у випуску. В Україні триває зростання кількості хворих на COVID-19. За добу виявили 477 нових випадків. Зокрема, занедужили 28 дітей і 98 медиків. Загалом у державі вже 7647 інфікованих. 601 людина одужала, життя 193 українців врятувати не вдалося. Лідери за кількістю інфікованих – Чернівецька, Івано-Франківська, Тернопільська та Київська області, а також місто Київ. У Запорізькому регіоні протягом доби кількість хворих зросла на 17 осіб, 16 з них – жителі Запоріжжя. Тобто тепер в обласному центрі 92 хворі людини. Загалом у регіоні зареєстровано 163 випадки коронавірусу. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, місць для лікування хворих на COVID-19 в українських лікарнях вистачає. В 242 лікарнях, які визначені як лікарні першої хвилі, було вільно порядка 43 тисяч вільних місць. При цьому кількість, наприклад, апаратів штучної вентиляції легень, яка вільна, яка готова до загалом до роботи, це 1877 з 2071 апарата штучної вентиляції легень. Ці цифри говорять, що заповненість наших медичних закладів на рівні до 15-20% в залежності від регіонів. Боротьба з поширенням коронавірусу у місті триває. Днями запорізькі медики отримали ще одну велику партію засобів індивідуального захисту. Зокрема, 12 тисяч медичних захисних комбінезонів, 60 тисяч респіраторів, 200 тисяч масок, 22 тисячі захисних щитків і окулярів та інший необхідний захисний одяг. Про це на своїй офіційній сторінці у Фейсбук повідомив міський голова. Зазначив, наразі Запоріжжя забезпечено запасами засобів індивідуального захисту, антисептиками і тестами для виявлення COVID-19. А ще мер подякував медикам за їхню роботу та наголосив, що порушив питання 300% доплати для лікарів на державному рівні. Я дякую медикам, які щодня знаходяться на передовій. Хочу повідомити, що вчора під час електронної наради порушив перед керівником Офісу Президента Андрієм Єрмаком питання щодо виплати обіцяних доплат медичним працівникам у розмірі 300% від окладу з держбюджету. Лише за березень запорізькі лікарі не отримали більше 2 мільйонів гривень. Це викликає не лише обурення, але й провокує соціальний вибух серед тих, хто лікує хворих на коронавірус і щодня ризикує своїм здоров'ям. Тому також офіційно звернувся до СБУ щодо необхідності правильного аналізу цієї ситуації. Не репресивні заходи, а своєчасна виплата заробітної плати в повному обсязі зніме напруження в медичній сфері міста. Також міський голова повідомив, наступного тижня презентує програму виходу міста із коронакризи, яку розробляє спільно із експертами в різних галузях. Переважно вона буде спрямована на допомогу саме малому бізнесу. У Запорізькій області медики швидкої записали чергове звернення до президента, прем'єр-міністра та міністра охорони здоров'я. Так, співробітники Васильівського відділення швидкої допомоги висловили свої побоювання щодо подальшої роботи. Фельдшери сільських підстанцій наполегливо просять не допустити скорочення бригад швидкої Запорізької області, адже тоді, впевнені медики, медична допомога не буде доступною. Сільські бригади ШМД працюють у складі з двох працівників – це фельдшер і водій. Тому ми вважаємо, що з нашим скороченням економії коштів не буде, а от геноцид сільського населення буде.
На Запоріжжі цих вихідних буде обмежено рух громадського транспорту. Працюватиме він лише у години пік – 6 до 9 ранку та 16 до 19. Таке рішення затвердила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Інформація про це розміщена на сайті облдержадміністрації. Оскільки 25 та 26 квітня припадають на поминальні дні, також вирішено повністю закрити кладовище та заборонити рух будь-якого транспорту, окрім поховального. Обмеження щодо цвинтарів діятиме до 29 квітня. Такі заходи вживають в області, аби запобігти поширенню коронавірусу. Також представники різних конфесій звернулися до запоріжців із закликом не виходити вихідними із будинків та вшанувати пам'ять загиблих родичів молитвою вдома. В цьому році ми не маємо такої можливості з огляду на обмеження відвідати місця померлих наших рідних, близьких, знайомих. Але то не означає, що ми їх не можемо вшанувати по наших домівках. Зажгіть свічі вдома, але не нарушайте норми карантину. Ведь в храм можна прийти, поки відкриті двері храма, в мені богослужебне время. Дорогой мой, я обращаюсь к каждому из нас. И прошу тебя, помни о том, что для усопшего не важно, сколько ты съел, не важно, сколько ты выпил, а важно одно – сколько молитв ты произнес о его спасении. Положенный день, вівторок, після неділі Антипаски в храмах буде звершено богослужіння, на якому будуть згадувати за спокій всіх наших спочилих. Але так, як і на Пасху, ці богослужіння будуть без вашої безпосередньої участі в храмі. Але ми закликаємо, залишившись вдома в цей день, разом з нами, возносити свої молитви за своїх рідних і близьких. Щороку 24 квітня пам'ять загиблих під час геноциду вшановують вірмани по всьому світу. За даними істориків, 105 років тому майже 1,5 мільйона людей загинули під тиском Османської імперії, зазнали депортації та масових вбивств. Ще 600 тисяч залишили рідну землю. У вірменських спілках сьогодні згадують трагічні події та вшановують загиблих. Цьогоріч через карантин усі масові заходи скасували. В связи с карантинными мерами мы ограничились только бигбордами. На бигбордах изображен разбитый гранат, рассыпавшиеся зерна граната. Собирали всю интеллигенцию, вырезали, вешали их полностью. Собирали мужчин, уводили за город, там расстреливали. Женщин и детей отправляли в пустыню, ну, в пустыню, водили их по кругу, пока они все не умирали. Сьогодні шквал критики обвалився на заступника міністра закордонних справ України Василя Боднаря. У офіційному листі до державних органів влади він наголосив на тому, що Україна не визнає геноциду вірменського народу. Урядовець аргументував таке ставлення до трагічних подій невизнанням вірменами Голодомору в Україні, а також підтримкою Вірменії зовнішньої політики Росії. Ряд українських політиків та представники вірменської спільноти вже відреагували на неоднозначну позицію урядовця. Как община, мы этот инцидент, конечно, это письмо мы осуждаем однозначно, но я думаю, что какие-то официальные меры все-таки должны принимать, ну, официальные наши органы. У нас есть дипломаты наши, которые здесь находятся, они уже, насколько я знаю, отреагировали на это все. А мы, как община, конечно, только осуждаем это все. Немирний атом. 26 квітня Україна відзначає 34-ту річницю аварії на Чорнобильській АЕС. Цього дня у 1986 році стався вибух на 4-му енергоблоці атомної електростанції. Для ліквідації наслідків аварії задіяли сотні тисяч людей, серед них і 9 тисяч запоріжців. Спогадами про ці складні часи поділився із телеканалом «Зет» один із ліквідаторів Павло Білан. Його історію слухала Яна Потоцька. До ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС запоріжанин Павло Білан був задіяний у липні 1986 року. Чоловік очолював експериментальну групу. Під його командуванням перебували майже 7 тисяч військових будівельників, які зводили саркофаг. Згадує, найтяжче було від того, що ніхто не знав, як саме діяти правильно. Разом доводилось
з командуванням вирішувати проблеми. Як, куди, чим, навіщо. Але основне, тоді ніхто навіть не думав, що він робить героїчну справу. Всі були в єдиному пориві зробити так, щоб захистити. Зустрілися ми із Павлом Антоновичем на Вознесенівському узвозі. Це місце особливе для кожного запоріжця, який брав участь у ліквідації аварії. Нині тут встановлено пам'ятник героям-ліквідаторам. На його появу чорнобильці чекали давно. Аби вирішити питання, звернулися за допомогою до міського голови. І мер відгукнувся. Єдине, про що зараз шкодують ліквідатори, що через карантин не зможуть зібратися біля меморіалу та разом відзначити річницю аварії. Заходи по 26-му числу, по 34-й річниці Чорнобильської трагедії будуть проведені в повному обсязі, але зразу по закінченню карантину. В цих обставинах захищати державу – це виконувати карантин. Тому 26-го залишаємося вдома, спілкуємося в онлайн-системі. Нині Павло Білан очолює громадську організацію «Чорнобильці Запоріжжя». Каже, зараз у місті залишилось близько 300 ліквідаторів. І найбільше вони бажають, щоб в Україні не забували про їхній подвиг. Яна Потоцька, Микита Дейнега, телеканал «Зет». На перехресті вулиць 55-ї бригади та моторобудівників, що в Шевченківському районі, сталося ДТП. Водій ЗАЗу не надав перевагу у русі Шкоді. У результаті винуватця аварії та пасажирку іномарки забрали до лікарні. У них закрита черепомозкова травма та забої. А далі у нашому дайджесті коротко про інші надзвичайні події в місті та регіоні. У Запоріжжі поліцейські викрили ще один зал з гральними автоматами. Його обладнали у нежитловому приміщенні під час обшуку. Там вилучили 11 комп'ютерів, налаштованих для онлайн-казино. Зараз правоохоронці встановлюють усіх осіб, причетних до незаконного бізнесу. У Запоріжжі патрульні побачили підозрілого чоловіка, який щосили кудись біг. Коли зупинили його, з'ясувалося, 20-річний хлопець тікав з місця злочину. До цього він викрав у жінки телефон. Потерпіла впізнала свого кривдника. За її словами, хлопець вихопив у неї телефон і втік. Зараз усі деталі встановлює слідче. Зловмиснику загрожує до 6 років позбавлення волі. Протягом доби у Запорізькій області сталося 8 пожеж на відкритих місцинах. Вогонь пошкодив майже 2 гектари території. Запорізькі патрульні передали гуманітарну допомогу родинам, що опинилися у складних життєвих обставинах. Привезли сім'ям маски та антисептика, ще провели із батьками та дітьми профілактичні бесіди. Про звернення запорізьких медиків до президента та обмеження руху громадського транспорту на вихідні. Про це ми говорили у першій частині нашого випуску. Далі до інших подій міста, тож не перемикайте. Як в Україні буде організоване ЗНО-2020? Про особливості та терміни тестування – далі у випуску. Як навчитися малювати через інтернет? Запорізька художниця розкрила декілька своїх секретів для наших журналістів. ЗНО-2020 бути. У Міністерстві освіти пояснили, як цьогоріч складатимуть тестування випускники. Якщо карантин завершиться у травні, то основна сесія відбудеться із червня по липень. Формати і процедура проведення ЗНО цього року не зміниться. Проте під час складання іспитів аудиторії зможуть перебувати 15 абітурієнтів та 2 інструктори. Екзамени відбуватимуться за дотриманням правил безпеки, відстань має бути у 1,5 метри та наявні маски. Також обов'язкові провітрювання і дезінфекція приміщень. А ті, хто контактував із хворими, зможуть склати іспит під час додаткової сесії.
У Вознесенівському районі по вулиці Незалежної України з самого ранку гудить друбарка. Підрядники переробляють на друзки деревину, яка лишилася у дворі після ліквідації аварійних дерев. Кілька днів тому комунальники виконали там планове обрізання сухостоїв. Таку роботу здійснили за зверненням мешканців прилеглих будинків. Люди скаржилися, що дерева під час сильного вітру били по даху та вікнах. Протягом дня підрядники приберуть гілля і за іншими адресами вздовж вулиці. Всю деревину відвезуть у котельні до тепломереж. У Вознесенівському районі організований процес щодо видалення аварійно-небезпечних дерев. Це на прибудинкових територіях було вже видалено 89 дерев. Також було проведено тендерну процедуру та підписано договір ще на 76 дерев, котрі плануються протягом квітня травня 2020 року виконати видалення. Також на території люди стали підходити все більше і більше. Помогите у нас, там балкон розрушен, там криша, там страшно, що стоїть дерево або машина і може упасть, розрушити все. І тому далі продовжуємо просити, обращатися по поводу сруба деревів. Сплатити за світло онлайн. Запоріжжя Обленерго запустило чат-бот для передачі показників. Аби скористатися послугою, потрібно знайти чат у Телеграмі та зареєструватися там. Після цього внести номер рахунку і показник електролічильника. На екрані з'явиться особовий рахунок, куди і треба вписати дані. Якщо виникають питання, скористайтесь кнопкою «Допомога». Дистанційні сервіси набувають особливої актуальності наразі в умовах карантинних обмежень, коли людям і пересуватися містом незручно, і в принципі небезпечно для здоров'я зайвий раз на вулицю виходити. Тому ми розширюємо коло цих сервісів і впровадження чат-боту у Телеграмі, сподіваємося, стане ще одним кроком на шляху спрощення процедури передачі показів приладів обліку електроенергії. Із косою на бур'яни. Запорізька комунальника продовжує чепурити місто, аби додати вулицям та зеленим зонам охайного вигляду, приводять до ладу клумби та косять траву. Сьогодні працювали вздовж вулиці Перемоги. Як тепер виглядає територія, Катерина Ганжа розповість. Протягом дня на вулиці Перемоги не вщухають звуки мотокіз. Поряд із тротуарами та проїжджою частиною працівники зеленбуду майже безупинно косять траву. Кажуть, роботи у місті чимало, тож треба працювати швидко і водночас якісно. Трава росте дуже швидко, і у нас по всьому місту дуже багато роботи. До глибокої осені будемо збавлятися від нього. Трудиться. Сьогодні у нас плановий участок – це Побєда. Побєда, потім закінчуємо Побєду, будемо переходити плавно на набережну. Бо там теж вже заросла трава. Ну і по участкам, як нам дають команди, ми переїжджаємо з участка на участки і стараємося як можна більше зробити. На озброєнні у зеленбудівців спецтехніка для боротьби з бур'янами та ручні мотокоси. Аби весь цей арсенал не зашкодив автівкам та пішоходам, у роботі з ним дотримуються суворих правил. Заводимо, працюємо з допомогою лески, барабана, вона косить. Нам видають фішки обов'язково, ми ограждаємо територію, де прокашуємо, щоб машини близько, плотно не проїжджали. Де стоять машини, стараємося теж акуратно, то і руками відбирати, тому що самі розумієте, з-під кос вилітають і камушки, і все, що угодно може бути. Комунальники кажуть, і надалі працюватимуть в усіх районах, аби місто було охайним. А після карантину запоріжці могли із задоволенням прогулятися рідними вулицями. Катерина Ганжа, Дмитро Драгунов, телеканал Z. Його покликання – захищати лікарів від вірусу. Запорізька школярка Марія Щербань створила робота-дезінфектора, але поки лише віртуально. Така ідея з'явилася у дівчини, коли вона готувалася до всеукраїнського освітнього конкурсу. Тож, завдяки простому завданню, Марія не лише створила цікавий винахід, а й ще отримала гран-прі. Більше про робота-дезінфектор розповість Євгенія Вортій. Робот, який допоможе у боротьбі з коронавірусом.
Валі версія 2.0. Так і з гумором називає свій винахід Марія Щербань. Однак, на відміну від мультяшного героя, цей покликаний рятувати життя медиків під час пандемії. Головне його завдання – дезінфекція приміщень та захисних костюмів лікарів. Прописувала алгоритм, він дуже складний, бо цей робот повинен фіксувати пріоритети. У нього є пріоритети у дезінфекції лікаря. Тому якщо він, наприклад, отримує сигнал, що йому треба дезінфікувати кімнату одночасно з сигналом, що йому треба дезінфікувати лікаря, він їде спочатку дезінфікувати лікаря. І якщо також він їде вже дезінфікувати кімнату, але по дорозі він отримує сигнал, що треба допомогти лікарю, він перебудовує свій маршрут і їде до лікаря. У робота є стартова точка, де він постійно має знаходитись та здійснювати дезінфекцію лікарів. Крім того, у нього передбачений помічник, який в подальшому буде допомагати дезінфікувати один одного. Отут є сенсори, які допомагають йому рухатися. Також оці штуки, вони виступають у ролі якраз дезінфекторів. Цей контейнер, звичайно, де буде рідина потрібна для робота. Труби, щоб йому допомогти. Ну і, звичайно, колеса для того, щоб він міг переміщатися вільно по поверхні. Така ідея у Маші виникла під час підготовки до одного з модулів STEM освіти для дівчат. Одне із завдань передбачало створення робота, щоб допомогти людству боротися з вірусом. Саме ідея Марії підкорила членів журі, за що дівчина отримала гран-прі. Я вирішила, що дезінфектор – це саме та ідея, яка реально допоможе, адже захворюваність серед лікарів дуже велика. І вони зараз дуже страждають у момент коронавірусу, тому вирішила, що треба якось зробити, щоб лікарі мінімально контактували з захворюваними місцевостями, зараженими. Спонукав до участі у конкурсі Машу її керівник, волонтер Микола Колодяжний. Каже, у тому, що дівчина переможе, не сумнівався. Адже вона має хист до таких розробок та шалене бажання вчитися. Я знаю, що вона є переможницею цілого ряду олімпіад, технічних олімпіад, в тому числі з інформатики і на обласному рівні. Ось, і я знаю, що вона серйозно захоплюється і математикою, серйозно захоплюється інформатикою, і взагалі її мріє працювати якраз в IT-сфері. Без перебільшення, от я вам скажу, що у цієї дівчини потенціал академіка. Ось, вона настільки є з сильним талантом і шаленою працездатністю, що їй лише, що потрібно в житті, це ось дати можливість себе реалізувати десь. Поки що робот-дезінфектор існує лише у комп'ютері. Для того, щоб він ожив, потрібні гроші та підтримка інвесторів. Вже зараз дівчина шукає шляхи створення міні-копії такого електронного помічника, який буде не менш практичним у використанні, але коштуватиме дешевше. Євгенія Вертій, Владислав Овчаренко, Дмитро Драгунов, телеканал ЗЕТ. Опанувати мистецтво живопису через інтернет. Запорізька художниця Ірина Гресик малювати вчить онлайн. На спеціально створеній сторінці у Фейсбук до занять можуть долучитися всі охочі. Ірина навчає техніці гризаль. Спочатку за допомогою олівця треба намалювати натюрморт із кількома різними за розміром предметами. Роботу виконують однією фарбою – чорною або коричневою. Малювати потрібно від світлого до темного відтінків, залишаючи найсвітліші локації та застосовувати білий тон для зображення об'єму і форми предметів. Спочатку слід намалювати великі об'єкти, а вже потім – деталі. Наприклад, зробити такий тематичний натюрморт. Мій сніданок. Поставити там чашку, каву, ложку, книжку, буквально там три предмети. Для того, щоб це було цікавіше, використати якесь цікаве освітлення. Для того, щоб це було або таке яскраве освітлення з вікна бокове, найпростіше, або там вечірнє освітлення, може бути настольна лампа. Таким був підсумок дня. Я ж з вами прощаю. Залишайтеся вдома для вашої ж безпеки. Мийте ретельно руки з милом і будьте здорові!